Всім доброго дня. Вкотре зустрічаємося в ресторані «Резиденція» з нашими політичними розмовами. Олександре Романовичу, доброго дня і вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ми з вами зустрічаємось напередодні сесії обласної ради. Вона досить важлива і хотілося б детальніше поговорити про вагомі питання, які ви особисто і фракція Європейської солідарності виносите на обговорення та затвердження. В роботі цього пленарного засідання будуть приймати участь ці фракції. Є саме питання, які ми лобіюємо. Вони пов'язані з питаннями охорони здоров'я, в першу чергу, і соціальне забезпечення мешканців області та міста Черкаси. Хочу сказати про те, що буде ще одне питання, яке ми зараз обговорюємо, це отримання для онколікарні, онкодиспансера, прискорювача промінного, який має боротися з пухлиною точечно. І це є дуже важливо, тому що той апарат, який зараз працює на Кобальті, він, коли людина потрапляє під, скажімо, його лікування, то крім очага, який треба нам погасити, вся людина також отримує, ну, скажімо так, погані проміні, тому що на здорову клітину вони також впливають дуже погано. Вже декілька, скажімо, років існує інша форма лікування, і нарешті у нас є можливість цю форму лікування привести до Черкаського онкодиспансера. Вчора у нас була нарада, дуже така серйозна, сьогодні вона буде продовжуватись, де виступав і головний лікар Парамонов Віктор Володимирович, про те, що є дуже велика необхідність, щоб це отримати і найближчим часом. Є два варіанти, які ми розглядали. Це взяти в лізинг цей апарат і взяти концесію. Можна детальніше. Значить, лізинг надається можливість придбати через Ексімбанк, але це може бути один апарат, ціна його 60 мільйонів гривень. Апарат економ-класу, при цьому терміни його встановлення десь будуть, ну, максимум рік. Це має закупити обласна рада, виділити на це кошти. Концесія – це за законом про державне публічне партнерство. Є можливість виставити умови, які будуть написані онкодиспансером на конкурс пропозицій. І в цих пропозиціях вже проговорено, що можна, скажімо так, подавати, що це буде вже не один, а два таких апарата. Під них буде реконструйовано діючий бункер і збудований новий. І також протягом року воно має запрацювати. Які є тут плюси? Плюси є в тому, що приватник, який зробить це вкладення, за власні кошти придбає їх. І жодної копійки бюджетних коштів, не державної, не обласної, витрачено не буде. Обласний бюджет, я вважаю, уже цим заробляє, що не буде, скажімо, що він може кошти направити в іншу інфраструктуру. І ми пізніше з вами побалакаємо набагато, куди ми можемо далі кошти ці направити. Чому два краще, ніж один? Тому що саме цього лікування пацієнти Черкаської обласної онкодиспансера мають отримувати таку послугу десь більше 2000. Потреба у кількості хворих, так? Так, це потреба. Якщо це буде одна така послуга, то це буде отримування, получать 700 людей. Якщо буде два таких апарата, то буде відповідно там 1500. Зрозуміло, що краще, щоб та більшість і кількість людей, які мають отримувати цю послугу, вона має бути більшою. Фракція «Європейська солідарність» виступає саме за цю позицію, тому що нам дуже важливо, щоб протягом року з'явились такі обладнання і щоб саме більша кількість людей могли отримати цю послугу. Тому що ми, ну, скажімо так, цифри, не втішні цифри, які кажуть, що в Черкаській області достатньо багато людей хворих на онкохворих. Я думаю, що, ну, можливо, навіть кожна третя родина, вона має такі проблеми. Тому в даній ситуації нам потрібно якнайшвидше прийняти таке рішення, і це рішення ми маємо
вже отримати на сесії, яка відбудеться п'ятницю. Таких рішень обласна рада, про це обладнання, про цю тему буде збиратися і приймати три рази, тому що там є своя процедура проходження. Зараз ми даємо дозвіл на те, щоб цей процес розпочався. Потім буде виставлені умови, буде проведений конкурс, буде затверджений цей конкурс, підписана угода і потім буде затверджена ця угода на сесії обласної ради. Тобто ми, обласна рада може постійно контролювати процес, який буде відбуватися. По ітогу завершення цієї угоди обладнання може стати вже комунальним. Угода десь передбачає ця концесія на 15 років. Що нам допоможе в цій ситуації, а саме зекономити кошти і направити їх на інші заклади охорони здоров'я обласного нашого центру? Це, опять же, на той же онкоцентр, на кардіоцентр та на обласну лікарню. Чи можна детальніше зупинитися на інших закладах охорони здоров'я і на інших цифрах? Тому що я знаю, що планується придбання сучасного обладнання і для кардіологічного центру, і певні ще інші моменти для онкодиспансеру. Будь ласка, детальніше із цифрами. Якщо ми кажемо про кардіоцентр, то особиста була пропозиція фракції «Європейська солідарність». На бюджетній комісії вона вже була підтримана. Я впевнений, що вона буде підтримана депутатами обласної ради. Це придбання обладнання за 6 мільйонів гривень, які дозволить безпосередньо проводити дуже такі серйозні операції в кардіоцентрі, яка буде зупиняти аритмію у людей, які на це потребують. Це дуже важлива операція. Вона буде робитись так же, через стент, як і робить стентування, через сосуди, але воно прижигається там в серці. Я вже не буду фахові такі речі, але так, от, як мені пояснювали, щось там прижигається, і ритмія зупиняється. А зупинивши ритмію, ми зупиняємо майбутні інфаркти у цих людей. Така послуга раніше і операції робилися в кардіоцентрі, але апарат застарів, він вже був ремонтований декілька разів, вже він ремонту не підлягає, тому це дуже важливо буде в цьому році придбати це обладнання. Також ми плануємо, депутати, я наскільки знаю, це партії там черкащани, вони за їхню пропозицію Олега Петренка, депутата обласної ради, та депутата Топчі Ірини, будуть також направлені на кардіоцентр. 1 750 000 – це такі, також для операції, для трансплантації балон розширеного серцевого клапану. Це теж така важлива операція, яка ще не робилася в кардіоцентрі. Також ми звернули увагу на додаткові, крім того, що ми казали, ще проблеми для онкодиспансера, і буде там придбане обладнання для продовження роботи з трансплантації органів та клітини. Ви знаєте, там 3 160 000 саме вже розпочались такі операції в нашому центрі. Апарат для анестезії Ліон проведень плюс 1 630 000 – це також пропозиція Європейської солідарності фракції, яку абсолютно, я впевнений, підтримують наші колеги. І ви знаєте, ну от у мене в руках проєкт рішення про обласний бюджет. Я можу дуже довго перераховувати тут заходи, які ми будемо робити, виділяємо на що кошти. Ну, хочу звернути увагу, що особливо в цьому році було достатньо виділено і буде виділено коштів саме на цей напрямок охорони здоров'я. Ну, так воно, я вважаю, має бути. Депутатський корпус досить різношерстний. Як обговорювалися ці питання на засіданні комісії і чи підтримають депутати на самій сесії виділення таких коштів? Хочу сказати, що от у нас вчора була бюджетна комісія і там є представники кожної фракції, кожної, політичної сили. Жодних, якщо були зауваження, вони були враховані,
Але ці зміни до бюджету були проголосовані в повному складі. І я абсолютно впевнений, що на сесії це питання також буде вирішено саме в такий спосіб у повному складі. Сподіваємось, що з мудрими рішеннями депутатів обласної ради надання якісних послуг тим, хто цього потребує, як в кардіоцентрі, так і в онкодиспансері, виросте значно на більший рівень. Ви депутат обласної ради від нашого обласного центру. Чи плануєте на засіданні сесії порушувати і гострі питання життєдіяльності нашого міста? Адже я знаю, що таке є, і у вас є певні запити від громадян. Скажімо так, мені як депутата обласної ради, важко впливати на більш конкретні дії саме по місту Черкаси, тому що я жодного відношення не маю до бюджету розподілу в місті Черкаси. І якщо люди навіть до мене звертаються там з проханням, що зробити в школах, садочках, то я намагаюся зробити через своїх партнерів по міській раді. Але те, що стосується мене як депутата обласної ради, то я впевнений, що я можу і буду піднімати саме ті питання, які не кожна людина підніме і навіть не захоче про це думати. Тому на сесії, яка відбудеться завтра, у мене є два дуже гострих питання, які я обов'язково підніму, які будуть стосуватися очисних споруд і ситуацію навколо водоканалу міста Черкаси, і також питання щодо незаконного будівництва, яке відбувається в місті Черкасах, та відповідальності тих чиновників, які допустили цю забудову. Це якби такий зробив анонс своїх виступів, але можу сказати, що як і раніше, я буду саме ті піднімати гострі питання, які є абсолютно наболівшими або можуть сприяти якимсь далі негативним моментам взагалі по що стосується нашого міста Черкаси. Дякую. Нова доба завтра буде транслювати в прямому ефірі сесію Черкаської обласної ради, тому запрошуємо до перегляду. Олександру Романовичу бажаємо відстояти всі свої питання і далі працювати на захист громадян. Дякую вам за розмову.